Вітаю, на дворі вечір, і я запрошую вас повечеряти у теплій компанії телеканалу «Новий Чернігів». Це ток-шоу «Вечірній Чернігів», і сьогодні ми поговоримо про таке. Як подорожувати родиною за адекватні гроші? Як знімати стрес за допомогою арт-терапії? Про дитячу творчість, яку не дуже люблять сусіди. У гостях буде дитячий ансамбль ударних інструментів «Дзвіночок», а також як захистити свою дитину від булінгу і чи реально виграти справу у суді, якщо ваша дитина постраждала від агресії однолітків. Про це нам вже зараз розкаже адвокат, правозахисник, громадський активіст Сергій Нестеренко. Я вітаю вас, Павле Сергію. Доброго дня. Сергій Нестеренко представляє у суді інтереси Поліни Малоштан, яка 2 роки тому постраждала від агресії однолітків. За 2 роки справа у суді так і не зрушила з місця. Зараз ми подивимося сюжет і нагадаємо про цю історію. Увага на екран. Квітня 2019 року, 2 роки, як група малолітніх підлітків побила мою дочку Поліну. Суди досі тягнуться. На 7 травня призначено день суду. Але чи буде він? Чи просто затягують час? Таке повідомлення написала у соціальній мережі Facebook Валентина Малоштан. Нагадаємо, що навесні 2017 року група дівчат жорстоко побила неповнолітню Поліну Малоштан. Все фільмували на мобільні телефони. В липні 2017-го проти кривдників порушили кримінальну справу за статтею 296 Кримінального кодексу, з чим не погоджується захист. Ми повертаємось до нашої студії. У нас в гостях сьогодні адвокат Поліни Малоштан Сергій Нестеренко. Пане Сергію, отож, чому винні у справі Малоштан за 2 роки досі не покарані? В чому причина? Ну, по-перше, це, що в нас дуже велика кількість учасників подій, велика кількість обвинувачених, потерпілих, захисників. Також в нас дуже багато свідків по справі. І, по-перше, дуже важко всіх зібрати. А якщо хтось не прийшов, то відкладається судовий розгляд. Це вже затягує справу. І це затягує справу. А в нас пройшло багато часу, свідки також дуже погано відвідують судові засідання. І в зв'язку з цим справа тягнеться. І буде, я вважаю, ще далі тягнутися довго. Як сама Поліна, як її настрій, як вона тримається? Все ж таки 2 роки пройшло, і вона зробила такий сміливий крок, заявила на всю країну, що ось така ситуація, а вона ніяк не вирішилась. Як дівчинка тримається зараз? Поліна молодець, навіть незважаючи на те, що в нас прокуратура заклопотала і суд це підтримував, щоб в нас були закриті судові розгляди. Хоча я з цим не погоджуюся, ситуація відома на всю країну, і я вважаю, повинна бути висвітлена. У зв'язку з цим в судах ми одні, поряд з нами всі, хто проти нас. І це дуже важко і адвокату навіть. А для дитини, казати, вона підбуває під таким психологічним постійним тиском. Тобто будь-яке її слово, зразу там репліки, зразу якісь образи. І це, зауважте, не день, не два і не місяць. Це вже 2 роки. Це тяжко, але вона молодець, вона тримається. Поліна і її мама, чи вірять вони, що все ж таки справедливість буде у цій справі? Ну, ми дивимося на речі реально і реально розуміємо, я це і доніс і клієнтам своїм, вони також це розуміють. На теперішній час з тією кваліфікацією, яка пред'явлена, в нас дівчата в більшості, які були неповнолітніми на той час, вони не будуть покарані, оскільки підпадають під дію закону України про амністію. Тільки буде покарана одна дівчина, яка була повнолітньою. А іншим що світить? Іншим нічого, амністія. Наступне засідання має бути, наскільки я знаю, 7 травня. Як ви думаєте, чи буде? Не знаю. Не знаєте. Пане Сергію, з набуттям закону про булінг чинності, чи є якісь шанси, що все ж таки ця справа якось зрушить з місця? Чи це все-таки не пов'язане між собою? Це абсолютно не пов'язане. Це, можливо, це захистить дітей, які будуть підпадати під булінг зараз. Ну і хочу сказати, що в нас трішки ситуація, вона також десь пов'язана із булінгом, але в тій ситуації, що відбулось, це були злочинні дії. І хоча
прокуратура з цим не погоджується, і слідство по перших порах не зібрало докази, належні на підтвердження показань Поліни, взагалі нічого не робили, ні відеозаписи не позбирали, нічого. Ми вважаємо, що тут були вчинені злочини. Ми вважаємо, що цих діти, які вчинили, що це, можна так назвати, була і банда, які по всьому Чернігову неодноразово вчиняли аналогічні правопорушення, які займалися, в даному випадку ми вважаємо, що це все ж таки був розбійний напад групою осіб, а в подальшому вже дії відбувалися пов'язані з катуванням, оскільки ті дії, які були відносно Поліни, її просто принижували, катували, заставляли ставати на коліна. Тобто це не просто хуліганські дії. І це не булінг. Трішки різне поняття. Дивіться, про справу Малаштан заговорили буквально днями знову, коли від агресії підлітків постраждала 10-річна дитина. Ось цей випадок з 10-річною дитиною, яку майже там зґвалтували, це булінг чи все ж таки це інша стаття? Я теж вважаю, оскільки в пресі йде питання про те, що її майже зґвалтували, то все ж таки це замах на вчинення тяжкого злочину, гвалтування, якщо воно в дійсності так. І теж вважаю, що булінг трішки відрізняється, це поняття від цього. Це вчиняються злочини. І я навіть можу пояснити, чому в нас зараз така велика кількість правопорушень, особливо дитячих. По-перше, те, що діти бачать на екрані. По-друге, те, що діти бачать, як зараз дорослі вирішують свої проблеми. У зв'язку з тим, що в нас, я не боюсь цього казати, на теперішній час відсутня правоохоронна система, яка, на жаль, зараз займається виключно питаннями там економіки, політики, а тільки не захисту прав громадян. У зв'язку з тим, що в нас відсутні дорослі не знають, як захистити свої права навіть в дорослому житті, те ж саме воно переходить на дітей. Діти бачать, як треба вирішувати свої проблеми. На жаль, у нас відсутня правова освіта в школі. Ніхто не розповідає дітям, як треба захищати їх свої порушені права. Наприклад, коли дитину образили, да, є правовий механізм захисту цього. Це можна і звертатися і в соціальні служби, в правоохоронні служби, і в суд захистом своїх порушених прав. Але в нас, на жаль, ця практика, вона майже не існує. І в школах всі намагаються, щоб приховувати будь-які негаразди, які там відбуваються. І оця практика, що ми тут в колективі не повинні виносити кудись, розказувати. Це все призводить до того, що механізму захисту діти не знають, як їм захиститися. Дивіться, у цій останній справі цей конфлікт закінчився тим, що батьки кривдників відбулися штрафом у 1700 гривень. От на вашу думку, чи це достатнє покарання, щоб була профілактика, і щоб діти бачили і думали наступного разу, чи кривдити однолітків? Я вас зрозумів, що я вам скажу як адвокат. Ми зараз, на жаль, не знаємо ситуацію, яка там відбувалася насправді, да? Але якщо іде питання, і в пресі питалося питання про зґвалтування, і в дійсності замах на це мав місце, то це зовсім інша стаття. Це кримінальний кодекс, і там ніякого штрафу не було. Якщо тут іде питання про булінг, що дійсно там адміністративна відповідальність, то тоді не передбачено більш жорсткого законодавства. Тобто це ще будуть розбиратися, що там, як було насправді? Я вважаю, що тут необхідно провести якісне досудове розслідування, яке швидко провести, не затягуючи. І вже в рамках даного розслідування можна прийти до висновку, що ж мало місце насправді. Пане Сергію, а у вас є діти загалом? Так. Якщо на місці цієї дитини опинилась би, не дай Боже, ваша дитина, як би ви діяли? Знову ж таки кажу, що у зв'язку з тим, що на теперішній момент в нас відсутня правоохоронна система, її просто нема, я не знаю, як би я діяв. В мене є приклад, рік тому мені кувалдою проламали голову. На теперішній час справа стоїть. Там були втрачені медичні документи, все інше. І я розумію, що кривдників моїх з тим, як триває досудове розслідування,
навряд чи хтось притягне до кримінальної відповідальності. Так я адвокат, я знаю права, я знаю закони. Нема мені нікуди скаржитись на це. Ми повертаємось до нашої студії. Ми сьогодні говоримо про булінг, і у нас в гостях адвокат, правозахисник, громадський активіст Сергій Нестеренко. Пане Сергію, наскільки наше правосуддя ефективне загалом у випадках от такого там булінгу чи кривлення, чи я не знаю, як правильно, конфліктів, як це правильно назвати, коли кривдять дітей? Ну, чи можна довести загалом, що був факт булінгу, чи був факт там якогось іншої злочинної дії? Розумієте, в нас не настільки навіть правосуддя, тому що правосуддя – це вже більш вирішення питання в суді, тобто аналіз тих матеріалів, які зберуть органи чи досудового розслідування, чи там прокуратура, слідчі. Все ж таки в нас немає ефективного зараз розслідування. І це основна проблема, чому захист в судах не відбувається. При нинішній ситуації в дійсності дуже важко захищатися, оскільки не проводиться взагалі профілактична робота, превентивна, на попередження даних правопорушень. Тобто нема правової освіти і нема навіть просто обговорення питань, як треба вирішувати конфлікти, і тому отримати захист цивілізований на теперішній час дуже тяжко. Ну, дивіться, ваші поради як адвоката, якщо все ж таки конфлікт трапився, що робити? Що варто, які кроки мають зробити батьки, щоб потім мати хоч якісь шанси довести в суді свою правоту? Максимальна огласка, максимальний збір доказів самостійно. Тобто одразу треба зробити, якщо є соцмережі, якісь там пости? Так, максимально. Оскільки на теперішній час, на жаль, але без громадської огласки, в нас дуже щось важко вирішити. Так же саме соцсеті на теперішній час дають змогу і свідків відшукати, і докази зібрати. Тобто, але треба намагатися вирішувати в правовому полі все. Ми все ж таки намагаємося будувати правову державу, тобто захищати себе самостійно в рамках правових. Ну, якщо покроково, ви кажете, треба зробити огласку, так? Можливо, треба звернутися в травмапункт, зняти побої? Обов'язково треба звернутися до медичного закладу, який ще мається тілесні ушкодження, зафіксувати вчасно, оскільки в нас дуже доволі вчасно, час. Це який термін саме? Ну, стався конфлікт. Одразу їхати це безпосередньо після того, як все відбулося. Якщо там безпосередньо там будь-яких причин не вийшло, то як наймога швидше. Оскільки дуже має таке місце, що звертається пізно, через тиждень, а тоді вже не можуть визначити ні лікарі, ні експерти, потім не визначать, коли ці тілесні, чи мають місце, чи могло завдати. Також одразу треба звертатися до правоохоронних органів. Якщо це справа стосується неповнолітніх, то відповідно до соціальних служб, які займаються справами неповнолітніх, треба звертатися. І в подальшому вже до судів. Дивіться, чи є, ну, наскільки я знаю, позитивна практика у суді щодо справ по булінгу вже є в Україні, в Чернігівській області. Чи були такі справи? Чи вдалося комусь довести, що це був булінг і покарати кривдників? Знаєте, це питання нове. Я на своїй практиці ще не зустрічав його, а щодо статистичних даних, то це не до мене питання, це більш, мабуть, до судів треба звертатися. Ви кажете, що для того, щоб зупинити підліткову агресію, треба проводити профілактичну роботу в школах, роз'яснювальну роботу. Як загалом ситуація, наприклад, в інших країнах, в європейських країнах, чи є якась позитивна практика, позитивний приклад, як вдалося подолати ось таке явище, як підліткова агресія? Ну, розумієте, в кожній країні є проблеми. Я вважаю, що ця ситуація з булінгом, вона є всюди. Але в більш розвинутих країнах там можна захиститися від цього. І правова система, вона допоможе. Правоохоронні органи і суди допоможуть. Наприклад, ну, якщо взяти Америку, да, то там можна за захист честі і гідності відсудити немалі кошти. В нас, на жаль, ми бажаємо, щоб так було.
І вважаю, що якщо в нас буде добра правоохоронна система, в нас будуть результати по захисту. Але це має місце всюди. У мене ще таке запитання, вже тему булінгу ми закриємо. Дякую за цікаву розмову, за корисну інформацію. Питання тижня, яке ми задаємо всім гостям вечірнього Чернігова. Цю суботу буде загальноміський суботник. Ви, як мешканець міста, чи підете ви на суботник? І загалом ваше ставлення до суботників? Це радянський пережиток, чи все ж таки це дуже корисна ініціатива, яка максимально людей зближує і робить добро для всіх? Я вважаю одне, що суботник повинен проходити в першу чергу на добровольних засадах. Хто хоче, той пішов. Щоб не було ніякого примусу. Оскільки, якщо вже відбувається примус, то це вже Совєтський Союз. Особливо, що стосується дітей. Якщо це примус, це вже стаття. Да. А так, я позитивно відношусь. Да, в дійсності, зараз весна, зараз після зими дуже багато сміття, і комунальні служби не можуть належним чином виконати свої роботу в короткий термін, бо і кількість осіб мала. На добровільних засадах так я підтримую. Але я особисто на суботник в місті не піду, бо в ці дні планую їхати до села, і там є що прибирати. Там теж суботник. Так, да, мені там сусіди спалили сарай, спалили зубор, палячи траву, так мені там є, що зараз убирати, прибирати. Це вже інша тема, да. Теж не менш резонансна. Да. Сергію, я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що це був Сергій Нестеренко, адвокат, правозахисник, громадський активіст. Ми говорили про булінг.